славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Почався день, зранку сонця встало, і час співать тебе і знов, щоб ні було і щоб ні чекала, дай мені співати. У Волковиск для вас ми сьогодні завітали, зустрічати недавно чекали і тішимося, що знову бачили ми вас і ви так само раді бачити нас. Упевнені познання були парафіяни. Привітання вам сьогодні дозволяю. Желать жадання з днем рождения вас. Хай лепшие ожидания одна. Жадаю вам здоров'я, спокою, розуміння, підтримки близьких, святості, терпіння. Хай буде благословенна життєва дорога, опеки Божій Матері і ласка Пана Бога. Тішимося через правило, что мы сегодня могли иметь с тобой возможность отведать не только Волковыщину, але завжди маємо надію отведать свого былого пробища. От душевного серця всі вірники нашої парафії, Армянської церкви, що вікалістів служили у нашій парафії в Армянах. Завжди двері нашої парафії для вас відчинені, приїжджайте, це тепер той кілометраж, як часто ось кажется, далеко. Сегодня мы этот километраж проехали, изменив недалеко, правда? Недалеко. Так что все успеваем. Завжди. Почему тут так недалеко, поспевали, помолились. Тому верняни вас пам'ятають, верняни вас люблять, верняни вас не забудуть. Добре вспоминаємо і на ту працю так само у вас разом молилися, разом так само духовно розвивалися. Коль прийде ночь, Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Ты щедрый на любовь, повольный в небе, великий, вечный, добрый ты. Про ласку твою обвещу я успеве. По 10 000 я знайду причин. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Бога
душа моя спяваць працягне. І 10 000 год і звыш так